Дорога до перемоги. Мета, праця, досягнення. На радіо Марія програма «Люди справи». Люди справи, люди справи. Ви слухаєте Радіо Марія, і це програма «Люди справи». З вами ведучий Олександр Скрипченко. Вітаю вас, дорогі наші радіослухачі. Отже, темою сьогоднішньої програми вирішив зробити актуальну на сьогодні тему, яка хвилює всіх. Це коронавірус та вакцинація. І, дорогі друзі, запрошую вас долучитися до цього прямого ефіру, адже сьогодні ми спробуємо надати відповіді на актуальні запитання, розвіяти міфи, а також розповісти про природу коронавірусу. Що це таке за вірус, який так збентежив весь світ, зокрема і Україну, і майже кожного, хто нас сьогодні слухає. Дорогі друзі, якщо ви захочете поставити своє запитання, то вже о 21:40 хвилин ми зможемо приймати ваші телефонні дзвінки і надати всі відповіді. Адже сьогодні гостем нашого ефіру є кандидат медичних наук, старший науковий співробітник Інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, екс-керівник Українського наукового методичного центру з арбовірусних інфекцій і Ігор Миколаєвич Лозинський. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі Радіо Марія. І вас вітаю. Христос воскрес. Воістину воскрес. Пане Ігоре, ви з нами на зв'язку в прямому ефірі зі Львова. Скажіть, як там зараз у Львові погода, ситуація з пандемією, чи як почуваються львів'яни? Нещодавно місто Львів залишило червону зону і ніби послабився карантин. Але я думаю, що напевно це занадто швидко люди увірували, що проблеми позаду. Все-таки треба бути настороженому, і пандемію ще ніхто не переміг і не відміняв. Скажіть, будь ласка, от у столиці ми бачимо, що вже дозволили користуватися там більше і метрополітеном, і та й з виду на киян дивлюсь, то не кожен і дотримується тієї безпечної дистанції. Деякі є такі сміливці, що і без масок ходять. Як там у Львові? На жаль, такі випадки трапляються і у Львові. Річ у цім, що потрібно все-таки використовувати засоби особистої гігієни, засоби індивідуального захисту і дотримуватись цих основних рекомендацій, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. Вони є запорукою того, що можна уберегтися від захворювання самому, і що найголовніше, не сприяти швидкому поширенню вірусу в широких колах людей для того, щоб не викликати масові захворювання. Тому є дуже необачним відвідування громадських місць, де є немає змоги дотримуватися відповідної дистанції, а тим паче не користуватися засобами індивідуального захисту, наприклад, масками, або не провітрювати приміщення, не обробляти рук, ну і так далі. Про вірус, його природу та як він живе та виживає. Ну, не обов'язково коронавірус, а взагалі його природа. Ну, дуже гарне запитання. Я би хотів сказати про те, що спочатку потрібно сказати взагалі, що таке вірус. Так. Ви добре поставили це запитання. Нам потрібно зрозуміти, що вірус не є живим організмом. Фактично, це є набір хімічних речовин на грані живого і неживого. Він настільки унікально облаштований, що він містить інформацію про свою генетичну ідентичність, яка закодована в рибонуклеїновій кислоті. В даному випадку коронавірус – це РНК – рибонуклеїнова кислота. Інші віруси мають дезоксирибонуклеїнову кислоту, так звані ДНК-ві віруси. Так вони і поділяються. І вони оточені оболонкою. Оболонка, як правило, складається там з білкових компонентів, з жирових компонентів, це і глікопротеїдів, і так далі. Це є складніші віруси, а простіші мають
геном, як кажуть вірусологи, і звичайну оболонку. Оболонка слугує вірусам для того, щоб бути стійкому у зовнішньому середовищі. Ми мусимо зрозуміти, що вірус не може існувати тривалий час у зовнішньому середовищі, так, бо він є внутрішньоклітинним паразитом. Для того, щоб розмножуватись і тим паче виживати, йому потрібна клітинний організм. Значить, це повинен бути або організм теплокровних, або земноводних, це вже специфіка вірусу, яка виробляється протягом його еволюції. І тому, коли проникає властиво він у живу клітину, він заставляє клітину продукувати себе. Тобто він сам себе не репродукує. А клітина, в яку він потрапив, виробляє потрібний йому матеріал для того, щоб він міг знову конструювати свій генофонд, генотип, і потім потрапляти в інші клітини. Це як ланцюгова реакція. Вона йде все далі і далі. Клітина сама продукує потрібні йому речовини. Коли вони виходять із клітини, вони вже набирають форму живого вірусу, який буде здатним інфікувати наступні клітини. Для чого я це розповідаю? Щоб наші слухачі собі усвідомили, що оскільки це є фактично нежива істота, то використання антибіотиків для боротьби із вірусними інфекціями, зокрема коронавірусними інфекціями, є неефективним. На відміну від бактерій, яким для того, щоб розмножуватися, не обов'язково потрібні організми, їм потрібний тільки сировинний матеріал. І вони самі себе можуть репродукувати. Там антибіотики діють. Антибіотики можуть при вірусних інфекціях застосовуватись в тих випадках, коли потрібно запобігти ускладненням вірусних інфекцій. Це дуже важливо, щоб ми могли розуміти, що не потрібно використовувати антибіотики без належного на це... Без причини. Без причини. То, оскільки ми вже за антибіотики заговорили, от і слухачам буде цікаво, проведемо, давайте, ту межу, коли от не потрібно антибіотики використовувати, і коли їх рекомендовано, коли приходить той момент. На жаль, суб'єктивно дуже важко визначити таку межу, де би можна було застосовувати антибіотики. Це, як правило, проявляється при різних методах обстеження. Фізикальних методах обстеження, наприклад, коли є проблема у органів дихання, коли лікар діагностує ту чи іншу проблему, чи у вигляді бронхіту, чи пневмонії, і є загроза приєднання бактеріальної інфекції, то доцільно використовувати антибіотичні препарати для цього, щоб запобігти цьому. А при будь-якому підвищенні температури, більше незначному, використання антибіотиків є безпідставним. Використання, безоглядне використання антибіотиків приводить до того, що утворюються такі мікроорганізми, які є чутливими до антибіотиків, і це так звана антибіотикорезистентність, яка є зараз дуже серйозна ця проблема для всієї медицини. І в Україні дуже безконтрольно використовуються антибіотики, і ми сприяємо якраз появі таких антибіотикорезистентних штамів мікроорганізмів. При захворюванні на ковід потрібно в першу чергу обстежуватися, стежити за перебігом своєї хвороби. Антибіотик може призначити тільки лікар. Тільки лікар. Так, так, є у цілому світі, це рецептурні препарати в цілому світі, і вони призначаються тільки лікарем за відповідними показаннями. Гаразд. Ігор Миколаївич, говоримо зараз про коронавірус, то от трішечки про його історію, як він з'явився і чому саме коронавірус, для того, щоб нашим радіослухачам було трішки зрозуміло і розвіяти всілякі міфи.
Ну, така красива назва коронавірус Так. зовсім не говорить про те, що він такий лагідний і хороший, красивий вірус. Цей складний вірус, який містить основою якого є рибонуклеїнова кислота або РНК, будемо так далі говорити, і вона оточена білковою оболонкою, а поверх білкової оболонки він містить таку ліпопротеїдну комбінацію. І у вигляді під електронним мікроскопом вона виглядає як сонячна корона. Ось так воно виглядає. І від цього отримала назву ціле сімейство вірусів, воно так і називається коронавіріде. А родина коронавірус, вона включає багато вірусів. І вони теж об'єднані тим, що вони мають отаку специфічну оболонку, яка захищає їх від впливу зовнішніх факторів і фактично гарантує їм тривале виживання у навколишньому середовищі. Тобто вони можуть тривалий час перебувати на предметах побуту, вони можуть осідати там на дверних ручках, на перилах, на волосі, на голові, можуть осідати на руках. Тому особисто гігієна є дуже важливою для того, щоб змити просто ці частинки тих віріонів, щоб вони не потрапили у ворота інфекції. А воротами ці для коронавірусів, як правило, є слизові оболонки. Ну, в даному випадку при коронавірусі, з яким ми зараз маємо проблеми, це є верхніх дихальних шляхів, а також оболонка очей, слизові оболонки очей, носові ходи, ну і носоглотка, звичайно. Є коронавіруси, які здатні викликати не респіраторні захворювання, а захворювання шлунково-кишкового тракту. Там є інший механізм передачі, там є фекально-оральний, і вони викликають захворювання шлунково-кишкового тракту. А ми зараз маємо справу із крапельною інфекцією, респіраторною інфекцією. Тому відповідні заходи безпеки, ну, будемо казати, найбільш для нас такими зрозумілими, як при грипі. Ось приблизно так потрібно себе поводити із тим, щоб не захворіти на коронавірусну інфекцію. Ви сказали, що коронавірус – це ціле сімейство вірусів. Скільки ж їх приблизно? Сімейство коронавірус поділяється на три таких підсімейства. Вони, ну, загальна їх кількість не більше сотні є. І в кожному з цих сімейств вони розділяються по своїх господарях, де вони розвиваються, і за типом клінічної картини, яку вони викликають у них. До сімейства, верніше, до роду коронавірус, який викликає зараз захворювання у цілому світі, до вірусу ковіду, так? Так, значить, це є кілька вірусів, які здатні викликати респіраторні інфекції у людей, у собак, у кішок. Також вони можуть викликати у інших тварин, у мавп. Також є група вірусів, які викликають такі захворювання серед інших ссавців, наприклад, у індиків, у коней. Також частина вірусів викликають захворювання у летючих мишей, навіть у свободних. Є і такі. Тобто це є, вони відображають процес еволюції цих вірусів, які пристосовуються до певного виду, де їм є комфортно і де вони можуть адаптуватися і успішно продовжувати свій рід, тобто репродукуватися і виживати в цьому світі як вид. Я скажу, що з коронавірусами людство зустрічається не вперше. Перші випадки коронавірусних інфекцій відомі людству
на початку цього століття, 2001-2002 рік, під клінічною назвою атипової пневмонії, або як ми звикли казати, SARS. Це теж коронавірусна інфекція. Причому цей коронавірус, який викликав тоді, воно не набуло масштабів пандемії, але дуже таку масштабну епідемію. Він був відомий вже за десятки років до цього, коли викликав захворювання. І тоді було доведено, що вірус потрапив в людську популяцію від інших савців, від єнотовидних собак, від кажанів. І це було доведено потім лабораторними інфікуваннями цих тварин, і вони були дійсно підтверджені, ці механізми передачі. Від тварин до людей, так. Так, від тварин до людей. Це якраз одна із властивостей оцих вірусів, які можуть долати оці міжвидові, міжродові бар'єри, переходити з одної популяції на іншу. В 2010-х роках був відомий такий теж тип захворювань, як Middle East Respiratory Syndrome, це був близькосхідний респіраторний синдром. Там теж доведена етіологічна роль коронавірусу, і теж було доведено його можливість його переходу на людську популяцію від кажанів і дрібних савців інших. Що цікаво, що при SARS-і летальність була вища, ніж при потім оцьому південно-східному, близькосхідному, вибачте, синдромі. І в обидвох цих випадках летальність є більшою, ніж ми зараз маємо з випадком ковіду нашого сучасного. Тобто летальність, якщо її проаналізувати, теперішньої пандемії, вона ще не дійшла до рівня, який вже відомий від цих коронавірусних інфекцій. Є різні штами коронавірусу, які ідентифікували, є основні штами, в чому їх різниця, як вони з'явилися? Ну, потрібно розуміти, що віруси для того, щоб виживати, вони повинні пристосовуватися. Це є механізми еволюції, і вони є нерозривно пов'язані з усім живим, що є на Землі. Так. Ми звикли думати про те, що механізми еволюції зі шкільної лави ми пам'ятаємо лише на прикладі теорії Дарвіна. І це завжди викликає у нас якийсь спротив, як могла еволюціонувати, скажімо, мавпа в людину. Бо це дійсно нонсенс, якийсь як правильно розуміємо ми. Так. Ось на таких малорозвинених організмах ці механізми еволюції працюють набагато швидше. І для того, щоб пристосуватися до певного середовища, виживають найбільш стійкіші штами, які здатні репродукуватися, тобто створювати собі подібні в цих клітинних організмах. І надалі виживають ті, які здатні себе репродукувати. Тобто це найстійкіші. І це є механізм, який забезпечує еволюцію нових штамів. А нові штами, в свою чергу, обирають теж найбільш стійкіші, і оце і є механізм утворення нових штамів. Фактично вони розвиваються завдяки тому, що вони долають опірні сили тих організмів, в яких вони розвиваються. Тобто штам Ухань, британський, ПАР, вони самі стійкіші? Вони є пристосовані до цих популяцій, в яких вони зараз циркулюють. Вони просто пристосовані до них, так.
Гаразд, дорогі друзі, нагадаю, що з нами в ефірі Радіо Марія в програмі «Люди справи», кандидат медичних наук, старший науковий співробітник Інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, екс-керівник Українського наукового медичного центру з арбовірусних інфекцій Ігор Миколайович Лозинський. Говоримо про коронавірус, про походження, про віруси. Поступово ми переходимо вже до актуальних питань. Вакцинація. За, проти, ваша думка. Розкажіть про ці вакцини, що є, чи дійсно вони є настільки загрозливими, як кажуть? Ну, найперше потрібно сказати, що вакцинація врятувала людство і вже врятувала не один раз. Напевно, всім відомо такі поширені інфекції, як дифтерія, кашлюк, кір, врешті грип, який проявився, напевно, чули наші слухачі, жахливою іспанкою, коли була летальність сягала в деяких країнах ледь не 50%. Тому вакцинація є, напевно, найбільш дієвим шляхом для того, щоб запобігти масовим випадкам захворювань. І вакцинуватися, звичайно, потрібно. Річ у тому, що ситуація, в якій опинилося людство, зіштовхнувшись із коронавірусною інфекцією останньою, вона є унікальна. Тому що дуже мало часу у нас для того, щоб розробити засоби захисту, вакцинні препарати. І фактично, як свіжі пиріжки з пекарні, так вакцини виходять із лабораторій фактично до виробників і фактично вивчаються вже на людській популяції. Бо єдиною вакциною, яка зараз отримала дозвіл від Всесвітньої організації охорони здоров'я, є вакцина Pfizer BioNTech, вакцина, яка найкраще вивчена, будемо так казати. Тепер підходимо до питання, які вакцини існують і що є в Україні. Значить, всі вакцини, які готуються зараз проти коронавірусу, можна розділити на 4 види. Це є вірусна вакцина, яка містить РНК або ДНК вірусу, тобто цей геном, тобто інформацію про саму будову вірусу, його генетичну інформацію. Вона складна в розробці технологічній, тому що для цього потрібно отримати карту, генетичну карту цього вірусу, вибрати таку його частинку, яка би відповідала за найбільш сприятливу імунну відповідь. І потім цю частину оцієї РНК потрібно набрати в достатній кількості, і це слугує для вже для виробництва вакцин, для її використання. Такі РНК-ові вакцини, вони вводяться безпосередньо в організм без різних векторів. Дві таких вакцини зараз відомі. Це вакцина Pfizer BioNTech, те, що я казав, і вакцина Moderna. Оце дві вакцини. В Україні була доступна вакцина Pfizer. Але вона є, на мою думку, найбільш безпечна і найбільш, будемо казати, ну, хороша вакцина. Її єдина складність застосування – це умови зберігання і транспортування. Вони потребують низьких температур від мінус 80, мінус 60 градусів Цельсія. Це складно досягти, але можливо. І цими вакцинами вже вакцинуються розвинені країни, такі як Сполучені Штати Америки, Канада, Велика Британія і інші. Наступна клас вакцин – це так звані векторні вакцини. Що вони собою являють? Наприклад, широко відома зараз AstraZeneca Oxford,
Чому вона так називається? Бо розроблена в Оксфордському університеті із компанією AstraZeneca. Її варіант, який поступає в Україну, індійський варіант Covishield. Це є так звана векторна вакцина. З чого вона складається? Так само РНК, частинка РНК, яка відповідає за геном цього вірусу, вона додається до, вживляється, будемо так казати, до вірусного носія. Вірусним носієм може бути, наприклад, у випадку Covishield, аденовірус, який викликає захворювання у шимпанзе, у мав. Він є безпечний для людини. Крім того, він є знезаражений, будемо так казати, або атенуйований. І в нього вживляється та частинка РНК. І на цьому носії, коли вакцина потрапляє в людський організм, то саме до цієї частинки РНК виробляються специфічні антитіла. Тобто досягається той самий ефект, що і при ринкових вакцинах. Такі вакцини, я вже сказав, це AstraZeneca, вакцина Sputnik російська, а також вакцина фірми Johnson & Johnson. Векторні вакцини. Їх перевага в тому, що умови зберігання для них є трошки лагідніші, їх можна зберігати фактично від 2 до 8 градусів в умовах побутового холодильника. Наступні вакцини, які є, це вакцини, які містять деактивований вірус. Це традиційний метод для приготування вакцин. Так починалася історія застосування вакцин. І проти віспи, і проти інших інфекцій. Коли брався живий збудник, шляхом його зменшення його інфекційних властивостей досягалися отримати такі штами, які не викликають клінічної форми або такого важкого періоду, важкої форми захворювань. Вони вводились в організм, і організм продукував дуже гарну імунну відповідь. Так от, такі деактивовані вакцини в Україну поставляє це якраз фірма Sinovac. Тобто китайська вакцина, про яку ми чули, що український уряд збирається її закуповувати. Тобто вона містить цільний вірус, тільки він є ослаблений, бо знезаражений. Ще один клас вакцин – це вакцини, які розробляються на основі протеїнів. Компоненти зовнішньої оболонки вірусу або антигени вірусу. Тобто вони мають інформацію про цільний вірус, і до них виробляються антитіла. Так от, останній клас вакцин, він якраз є найменш гнучким до різних штамів, тому що він націлений на оболонку віруса. А оболонка може змінюватися під впливом застосування антибіотиків, під впливом переходу в інші популяції. Тобто там є найменша здатність бути ефективною проти широкого кола штамів цих вірусів. Так само, як і деактивований вірус. А ось оці перші два види вакцин, ринкова, так би я сказав, вакцина і векторні вакцини, вони є абсолютно безпечні, і вони не можуть викликати жодної вірусної інфекції, яку вони в собі несуть, тому що вони не мають живих вірусів. Вони виключно можуть стимулювати виробітку антитіл. Тому говорити про те, що вакцина може викликати, введення вакцини може викликати захворювання на ковід, це є абсолютно безпідставні твердження. Дякую вам. Дорогі друзі, ми говоримо зараз про коронавірус, про вакцинацію із екс-керівником Українського наукового методичного центру з арбовірусних інфекцій з Ігорем Миколайовичем Лозинським. І про правила щеплення, і про ускладнення від щеплення. Що потрібно знати слухачам, які, власне, планують або сумніваються робити щеплення? Дуже актуальне, звичайно, питання. Тому що щеплення потрібно робити, коли буде досягнута
повноцінна імунна відповідь від організму. Це є принцип щеплення. А для цього, щоб була адекватна відповідь, організм повинен бути здоровим. Оці всі кампанії антивакцинальні, які були останні десятиріччя, які в засобах масової інформації мусуються, вони якраз і були викликані тим, що щепилися люди, які не були повноцінно обстежені, у яких були здатності викликати побічні дії завдяки тому, що не був досліджений їх імунний статус, тобто здатність до різного роду алергій і до певних компонентів, із яких складається вакцина. Я вже сказав, що ці вакцини, про які я згадував, вони практично не містять інших білків, до яких би в організмі були вироблені уже алергічні реакції. Найбільш безпечніше в цьому плані є РНК-ові вакцини, це я вже казав, Pfizer, і AstraZeneca, тому що вони інших компонентів не мають. Мушу вам сказати, що за статистикою при використанні вакцин, це не стосується тільки коронавірусних вакцин, а взагалі досвід вивчення цих вакцинальних, поствакцинальних реакцій допускає десь приблизно 1-2% появи ускладнень після вакцинації. Найбільш частішими ускладненнями вакцинації це місцеві реакції у вигляді почервоніння, в місці введення, незначного набряку, якогось больового синдрому у місці введення. Це може бути підвищення температури загальне, навіть може бути до такого синдрому нежиті якогось. І якщо ослаблений імунний статус, то можуть проявитися і алергічні реакції на компоненти вакцини, із яких вона складається. Тут слід сказати, що алергічні реакції організму, вони бувають двох типів. Вони бувають швидкої дії і бувають повільної дії. Повільна дія, яку дуже легко запобігти, це застосуванням різних препаратів, в тому числі антигістамінних препаратів, коли знімаються ці всі побічні реакції. Але в ряді випадків, які особливо включають оці летальні випадки, які відомі як поствакцинальні реакції, це є випадки алергії швидкого типу, коли розвивається швидкоплинний алергічний синдром із набряком гортані, із параличем дихальних м'язів, і вони часто можуть, якщо не надати кваліфікованої допомоги, можуть призвести до летальних випадків. Тому це слід вважати. Якщо вирішили іти вакцинуватися, потрібно обстежитися і треба знати свій алергічний статус. Чи маю я здатність до алергії на якісь компоненти, які включати ці вакцини, чи ні? Це вже, звичайно, питання до сімейних лікарів або до їх фахівців, які будуть обстежувати перед вакцинацією. Тобто обов'язкове обстеження перед вакцинацією, щоб знати про свій імунітет. Друзі, можемо ставити запитання. Номери телефонів 093-272-0745, 098-650-1860, 044-577-5646, 044-577-5645. З нами в ефірі екс-керівник Українського науково-методичного центру зарбовірусних інфекцій, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник Інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, Ігор Миколайович Лозинський. Слава Ісусу Христу, в ефірі. Навіки слава. Як вас звати? Інна Київ. Дуже дякую за такого шановного гостя. І скажіть, будь ласка, у мене декілька запитань. Якщо жінка 70 років, у неї в анамнезі
набряк квінки був два рази вже десь, ну, десь там протягом 10 років, то як тоді, чи можна взагалі вакцинуватися? Ну, я так розумію, наприклад, я так краще всього Pfizer для неї, чи все-таки треба, ну, дуже, чи взагалі не можна? І чи існують проби на вакцини? І друге питання, скажіть, будь ласка, якщо вже людина вакцинувалася, якщо вона хворіє, це вже в легкій формі, я так розумію, і чому вже вакцинована людина буде переносчиком, як от не вакцинована? Дякую. Почекайте, пане Ігоре, ви почули запитання? Так. Дякую, пані Інна. Дякую за запитання. Ну, можу повернутися до коментаря останнього нашого фрагменту про те, що потрібно все-таки пройти обстеження у лікаря, чи дасть він рекомендацію на щеплення, чи він буде мати якісь застереження. В ідеалі було б, звичайно, дослідити імунний статус. Це є дослідження імунологічного стану організму, воно доступне, воно не є аж таким складним, це можна зробити. Але якщо в анамнезі є набряк квінки, це означає, що здатність організму реагувати алергічною реакцією швидкого типу. Безперечно, до таких осіб треба віднестися з особливою засторогою. Мені важко сказати, відповісти на ваше питання позитивно чи негативно, тому що я не знаю імунного статусу, я не бачу людини. Я не можу вам сказати. Це питання до лікаря. Друге питання, чи може бути людина, яка вакцинована, переносником інфекції? Звичайно, вона не повинна бути переносником. Але бувають випадки, ну, вони вкрай рідкі, коли людина щойно отримала вірус, і вона може його передати чисто механічно. Розумієте, чи це через чихання, там, скажімо, чи через виділення слини. Отакі, і ми його механічно можемо занести на свої слізові оболонки. В таких випадках це можливо. Але інфекція при вакцинації не розвивається. Тому людина, яка є щеплена, вона є незаразною, її не потрібно боятися як рознощика інфекції. Дякую вам. Наступне запитання, наступний слухач. Слава Ісусу Христу, в ефірі. Як вас вивчати? Алло. Алло. Так, ви в ефірі, як вас звати? Слава Ісусу Христу. Навіки слава Богу. Щиро дякую за вашу гостю. У мене таке питання, які саме аналізи треба зробити, і коли щепитися? Дякую за запитання. Дякую. Найперше, це буде визначати лікар, який вас буде обстежувати, тому що він знає ваш анамнез, будемо казати, вашу історію життя і хвороби, і він призначить, які аналізи треба було би зробити. Звичайно, обов'язково треба зробити загальні аналізи крові і сечі, щоб подивитися, в якому стані ваш організм. Бажано біохімічний аналіз зробити крові. Це за показаннями, але це не обов'язково. Імунологічні аналізи потрібно робити в тому випадку, коли є ризик розвитку алергічних реакцій. От так, як задавала питання попередня слухачка щодо можливого розвитку алергічної реакції у вигляді набряку квінки. Дякуємо. Слава Ісусу Христу, наступний слухач. Як вас звати і звідки ви? Слава Ісусу Христу, Оксана зі Львова. Я також хочу дуже подякувати гостю за цю передачу. І хочу, в мене таке питання. Кажуть, що ця вакцинація діє тільки півроку, а пізніше будуть інші штами, і вона вже не буде діяти. Чи це просто міф, чи правда? Дякуємо, пані Оксана. Так, це є складне запитання, але я вам можу сказати, повернутися до цього питання, що остання оця пандемія ковіду, вона застала людство в деякій мірі зненацька. І тому ми фактично вчимося реагувати на неї і одночасно вивчаємо збудник далі. Ми одночасно експериментуємо, тому що всі фірми-виробники, вони слідкують за застосуванням своєї вакцини, вони слідкують за розвитком побічних реакцій, і вони вдосконалюються. Наприклад, фірма
AstraZeneca уже підійшла до випуску нової партії вакцин. Вони вже щось вони вже комбінують для того, щоб пристосувати до інших штамів, які циркулюють в людській популяції. Поки що це є таємниця фірма, це комерційна таємниця, але рано чи пізно такі вакцини будуть. І, звичайно, по мірі вивчення збудника будуть вакцини все ефективніші і ефективніші. Я в це вірю, бо є досвід боротьби з іншими вірусними інфекціями. Угу. Ще би хотів сказати, що вакцинація є таким методом, який сприяє виробітку імунітету, так званого гуморального або рідинного імунітету, появою антитіл. Антитіла противірусні, вони теж є неоднорідні. При першому контакті із вірусом в організмі продукуються ранні антитіла, так звані імуноглобуліни М, які швидко щитують інформацію. По мірі можливості вони інактивують цей вірус, але в подальшому організм виробляє так звані імуноглобуліни G, це вже такі пізніші антитіла, які властиво і формують оцю імунну відповідь при повторній зустрічі із цим збудником. І це є відповідь на ваше запитання, чому потрібно робити не одноразово, а кілька разів цю вакцинацію. Це не є нове, це не тільки для коронавірусу. Наприклад, при вакцинації від кліщового вірусного енцефаліту застосовується двох- і трьохкратна вакцинація із послідовною ревакцинацією, і навіть через 3 роки може повторюватись така ревакцинація. Тому це є в порядку речей, тут нового нічого немає. Для того, щоб підсилити уже існуючий імунітет, вводиться друга доза вакцини. Тепер ще хочу сказати, щоб ви розуміли, щоб наші слухачі зрозуміли, що при вірусних інфекціях оці антитіла не є єдиним захистом. Бо вірусні інфекції, вони ще мають здатність формувати так званий клітинний імунітет. Тобто клітини крові, які відповідають за розпізнавання і знищення оцих вірусів, віріонів, отих саме самих частинок вірусу в організму, вони фактично формують так званий клітинний імунітет. Окрім цього, в організмі існує так звані механізми неспецифічного противірусного імунітету. Це система інтерферонів. Інтерферони є як ендогенного походження, які є в самому організмі вже, виробляються самим організмом, відповідними компетентними клітинами. Так є екзогенні інтерферони, які широко використовуються при лікуванні вірусних інфекцій. Тобто імунна відповідь на інфекцію, вона є багатогранна від організму. Вакцини найперше продукують оцей гуморальний імунітет. А всі решту види імунітету вже продукує сам організм при зустрічі з вірусом живим. Дякую вам, пане Ігоре. І у нас залишається зовсім мало часу, 8 хвилин до закінчення програми. Проте ще декілька запитань є і у наших радіослухачів. Слава Ісусу Христу! Звідки ви телефонуєте? Як вас звати? Пані Анна, у мене до нашого поважного гостя таке питання. Як реагує організм, який щойно переніс це захворювання коронавірусу, як він буде реагувати на щеплення? Це перше питання. І друге, якщо у людини алергія, дуже велика алергія на продукти, ну, буквально на все, чи можна і робити щеплення? Дякую. Дякую, пані Анна. Я вже частково відповідав на це запитання щодо імунного статусу організму, алергічного статусу. Тут потрібно диференційовано підходити, і якщо є алергія на продукти, це означає, що не все гаразд
з імунною відповіддю, і тому можуть утворюватися імуноглобуліни інших класів, які викликають властиво оцю алергічну відповідь, алергічну реакцію. Тому треба дуже обережно, і я знову кажу, що я не можу вам дати однозначної відповіді, бо я не знаю вашу історію життя і вашу історію захворювань. Тобто це треба дивитися сугубо індивідуально. Це є завдання якраз лікаря, який вас направляє на щеплення. І щодо щеплення людей, які перенесли коронавірусну інфекцію. Якщо у вас підтверджена коронавірусна інфекція методами полімеразної ланцюгової реакції, як правило, вона дає, ця інфекція, вона формує якусь імунну відповідь. В кожному випадку, в залежності від кількості вірусу, яка потрапила, від самої імуногенності, від збудника, саме який збудник потрапив, від стану вашого організму, як він здатен, як, наскільки швидко продукувати антитіла, такою буде імунна відповідь. Але, як правило, фахівці не радять робити вакцинацію в перші 3-4 місяці після перенесеного захворювання. Цю вакцинацію потрібно трошки відтермінувати і провести її, як от мій досвід показує, бо я двічі переніс цю радість в своєму житті, то потрібно дочекатися все-таки стабілізації стану організму, а тоді вже робити щеплення теж під наглядом лікаря. Річ у тім, що ковід є настільки небезпечною інфекцією, що він, крім гострої інфекції, він здатен продукувати так звану тривалу відповідь в організмі, яка проявляється в розладі тих чи інших систем організму. Американці дуже влучно її назвали ковідний дальнобой. Тобто, коли проявляються віддалені наслідки. І тому від'ємна реакція ПЛР-тест на ковід не є гарантією того, що організм вже подолав цю інфекцію. А можуть бути різні віддалені ускладнення у вигляді гіпертонії, коли, скажімо, або взагалі інших перепадів тиску, коли уражуються дрібні судини, нирок, коли уражуються дрібні судини серця, значить, можуть бути проблеми із підняттями тиску, і випадками, коли закупорюються судини, дрібні судини можуть приводити навіть до ішемічних наслідків, тобто до інфарктів. Коли це буде стосуватися головного мозку, відповідно, наслідки можуть бути у вигляді інсульту. Є також багато спостережень, коли уражується психічний стан людини. Тому такі хворі, вони потребують особливої реабілітації, і з великою вагою потрібно відноситись до таких хворих, бо можуть бути і такі наслідки, які приходять і до тривалої апатії, до різних таких психотропних реакцій, до неврівноваженості, зміни настрою. Тобто це є оцей дальнобой ковідний. Дякую, пане Ігоре Миколайовичу. Будемо завершувати програму. Скажіть, будь ласка, то гірше попереду чи позаду? Що нам очікувати від, власне, цієї ситуації з коронавірусом та вакцинацією? Ми вже пройшли ось той період, пік чи вершину, йде на спад, чи буде збільшуватися захворюваність? Складне дуже питання. Моя особиста думка, що людство буде дуже довго повертатися до прековідного стану. Це можуть бути роки. Не слід нехтувати засобами індивідуального захисту і протиепідемічних правил, принаймні до того часу, доки не буде дано
доки не досягнемо ми відповідних рівнів колективного імунітету, коли вірусу буде незручно або неможливо розмножуватися в людській популяції. А зараз ми, на жаль, ще дуже далеко від цього стану знаходимося. Окремі країни, які досягають великого рівня популяційного імунітету, такі як Ізраїль, такі як, скажімо, там Канада, Сполучені Штати Америки, Великобританія, це дуже добре, але існують інші країни, з якими вони межують, або завдяки сучасним засобам комунікації і фактично неможливості контролювати пересування людей, країни, в яких популяційний імунітет на низькому рівні, вони можуть сприяти швидкому утворенню нових штамів, і далі можуть бути дуже важкі наслідки, і дуже важко цьому буде запобігти. Тому мій прогноз такий, що рано розслаблятися. Дякую вам, пане Ігоре. Завершуємо програму. Щось би хотілося сказати позитивне нашим радіослухачам, що які відвідують і церкву, і ходять до храму, ходять і зустрічаються з парафіянами. Пане Ігоре, про засоби безпеки. Що потрібно робити і як вберегти себе? Дуже гарне запитання. Дякую, Олександр. Я хочу сказати, що Господь нас захищає, ми всі однозначно ходимо під Бога. Так. Він свою справу робить. І навіть ця пандемія, яка є зараз, вона дана неспроста людству. Людство неодноразово проходило через різні випробування, які нам пропонує Господь. Але ми повинні зрозуміти, що Він чекає і від нас співпраці. А співпраця повинна полягати в тому, що ми повинні подумати над своєю поведінкою, над своїми пріоритетами, обрати, очевидно, той спосіб життя, який нам не тільки хочеться, а такий, який нам диктує і ця ситуація, і якої, до якої нас штовхає Господь Бог. Засоби індивідуального захисту і засоби противірусного захисту, індивідуального і популяційного, це є та наша відповідь, якою ми можемо Господу відповісти, щоб Він нас уберіг від цього. І тоді ми швидше подолаємо цю біду, яку зараз переживаємо всі разом. Дякую вам. З нами в ефірі був екс-керівник Українського наукового методичного центру заробовірусних інфекцій, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник Інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету Ігор Миколайович Лозинський. Пане Ігоре, дякую вам. Сподіваюся, що ми ще почуємося в ефірі Радіо Марія для того, щоб відповісти на актуальні запитання про віруси і, власне, коронавірус та як вберегти себе. Що ж, до скорої зустрічі в ефірі Радіо Марія. Вітання Львову із Києва та всім нашим радіослухачам. Дякую за ефір, пане Олександр. З Богом. З Богом.